Радий вас вітати. Я пастор Ілля Цалко, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Хочу надихнути вас і разом прочитати книгу «Вихід», 12 розділ, де описано величезне диво – вихід ізраїльтян із Єгипту. Господь же дав милість народу своєму в очах єгиптян, і вони давали йому, і обібрав він єгиптян, і вирушили сини Ізраїлєві із Рамзеса Сокхов до 600 тисяч піших чоловіків, крім дітей. Вихід з Єгипту служить прообразом виходу християнина з царства цього світу. Як написано, що ми повинні дякувати нашому Небесному Отцю, який позбавив нас від влади темряви та ввів в царство свого Сина. Коли євреї виповнили Слово Боже і взяли ягня Боже, що є прообразом Ісуса Христа, з'їли м'ясо і кров'ю помазали одвірки, сталося диво, зцілилися всі їх хвороби, а єгиптяни віддали їм золото та дорогоцінності, і вони вийшли з Єгипту. І вивів ізраїльтян із сріблом і золотом, і не було хворого в колінах їх. Вихід з Єгипту пов'язаний з чудесами та знаменнями, що свідчать про надзвичайну благодать Божу. Ця історія нагадує нам, що віра та відданість Богу призводять до визволення та благословення. Бажаю кожному з вас знайти в цій історії натхнення і йти вперед з вірою в серці. Нехай вона надихає вас віддати подяку Божій милості та проявити віру в усіх аспектах вашого життя.